Командир роти батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, добрий день, телеглядачі, добрий день, студія. Ну і не відходячи від теми, поки ось завершувала, так, як змінюється риторика пропаганди, хочу запитати у вас, чи це хороша тенденція, так, що вони там вже зараз готуються оборонятися прямо у Москві? Це очікувана тенденція, рано чи пізно це почалось, і щось від Києва за 3 дні... Дуже швидко вони якось перейшли, нам треба ППО, і це дійсно трошки веселить, а з іншої сторони, ну, це дається нам дуже-дуже важкими силами. Дуже багато захисників віддає життя для того, щоб зараз ми могли, знаєте, дочекатись цієї миті, коли вже на кінець ми зможемо сказати, що ми перемогли цю кляті балата. Так, пане Євгене, з вами цілком погоджуюся і закликаю наших людей пам'ятати про цю велику ціну. От про ППО, так, що вони там зараз шукають, як їм ставити її в Москві. Чи можуть вони, по суті, із лінії фронту зараз їх підвозити десь туди у центр Московії? Для того, щоб поставити в центр Московії багато ППО, там і свої панцирі, тому подібне, вони повинні будуть лінію фронту оголити. І це для них буде дуже великою трагедією, тому що їх не так багато. А так як лінія фронту, вона дійсно розтягнута, вона дійсно велика, їм буде складно боротися з нашими літальними апаратами, які можуть доставляти певні подарунки на територію Російської Федерації. Тому у них будуть, я впевнений, певні складнощі, тому чекаємо заяв від нашого керівництва. Я думаю, далі буде веселіше. Загалом про ситуацію на фронті, про Бахмутський напрямок. Сьогодні ми розмовляли в ефірі з Ганною Маляр, і вона заявила, що вже декілька днів поспіль є, можна так говорити, невеличке затишшя, що окупанти там не штурмують, але обстрілюють. Але при тому і Збройні Сили України зараз так активно не просуваються. Чи можете ви нам більш детальніше розповісти? На Бахмутському напрямку у нас за останній час дійсно ніяких, ну саме на Бахмуті, на околицях Бахмута не проходить ніяких бойових зіткнень. Можливо, це пов'язано з тим, що є у них певна ротація. Тобто ПВК «Вагнер» міняється на певні регулярні війська. Саме ці регулярні війська були застосовані в атаках на Гостомельський аеропорт, коли тільки починалась війна в Україні, саме повномасштабно. Тому зараз у них там певна пауза, але з нашої сторони є певні суви, є певні рухи. Тому чекаємо, надіємося, сподіваємося. І не забуваємо, якою дійсно великою для нас, на жаль, страшною ціною це все дається. Це дуже складно. Пане Євгене, ви так інтригуюче посміхаєтеся, що я навіть далі не хочу і розпитувати про наші успіхи. Але про окупантів можемо поговорити і про ось цю ротацію, яка відбувається зараз у Бахмуті. Чи можемо ми скористатися цим моментом, так? Тому що, от у вас запитаю, як у військового, наскільки момент ротації, він є складним, щоб зайшли нові війська, їм же ж потрібно час для освоєння, для того, щоб зрозуміти, хто, де, як, куди і коли. Саме так. Для того, щоб війти в курс справ, розуміти, де знаходяться певні наші війська, де стоять і як літають там літальні апарати, і взагалі зрозуміти свій сектор стрільби, там картки вогню і тому подібне, це повинен пройти деякий час. Тому ротації – це трошки все-таки складно для тих сил, які тільки-тільки заступають і становляться на позиції. Тому я впевнений, я прям в душі, можливо, трошки радію, що їм зараз буде дуже-дуже складно, але, ну, то болото їм можна. Їм зараз буде пекельно складно, тому що наші артилерісти, наша вогнева підтримка, наші хлопці з аеророзвідки будуть максимально дарувати їм дари щастя, радості і посмішок. Будемо дарувати, я гадаю, і на територію Російської Федерації, і дійсно на фронті, тому що це все буде працювати ось в такому комплексі. Була інформація про те, що росіяни почали зараз перекидати на фронт зеків та бойовиків підрозділу Шойгу «Шторм-Зет». І от кажуть, що пускають їх вперед без броніків, і кажуть, що також прибула значна кількість пілотів, які моніторять наші позиції 24/7 відразу з кількох бортів. З приводу зеків і ось тих «Шторм-Зет», що їх відпускають без бронежилетів, це тактика закидання м'ясом, вона продовжується нині і надалі?
А вона нікуди не дівалась. Жуковський метод на територіях Московії, болот і всього прочого, вона дійсно... Для них саме дешеве – це військовий. От у них просто цього м'яса не лімітовано, вони його відправляють просто на убой. Так дійсно діє ПВК «Вагнер», і діє, і ту кількість військовослужбовців, ну, не так. В'язнів, окупантів, поганих багато слів, які не можна казати в ефірі, те, що я про них думаю, вони відправляють просто на убой, без якихось, іноді навіть без прикриття, тобто артилерія не працює, просто вони йдуть і їх баранять іноді на одному і тому місці. Я хотів би розповісти, як у нас в батальйоні було, в батальйоні «Свобода», коли ми стояли недалеко біля Курдюмів. У нас кулеметник, можна сказати, вже не міг виконувати бойові задачі, тому що за день він міг знищити там 15-20 військовослужбовців, які вилізали з однієї тієї ж самої нори, просто йшли одним і тим же самим маршрутом, а він просто з кулемета їх знищував. І вони навіть нічого не робили для того, щоб зменшити свої втрати. Тобто він підходить, казав, що я вже не можу просто морально їх вбивати, мені вже складно, мені треба з психологом поговорити. То про що мова, ці окупанти, вони взагалі не бережуть своїх людей. І ну, це дійсно така парадокс такий, але чим менше російських окупантів на території України, тим більше просто нас, захисників України, становиться. Тому що співвідношення українських захисників проти Московії, ну, дійсно відрізняється, їх набагато більше, саме живої сили. Але наскільки вони обладнані і навчені, ось тут теж запитання. Але, в принципі, якщо вони навіть підуть із палками і з такою кількістю, то це також противник, по суті. Так, тому ми ні в якому разі не недооцінюємо ворога. Ми розуміємо, що будь-яка людина зі зброєю рано чи пізно починає вчитися. Є такий інстинкт самозбереження. Людина, яка хоче вижити, вона починає вчитися, вона починає думати, вона живе як хижак. І це дійсно складно, коли там, вас фізично просто менше, ви якісніші, ви розумієте, за що ви воюєте, ви розумієте, що там позаду ваші сім'ї, ваші домівки, і не можна, знаєте, там давати задню, треба мочити цього окупанта, а... Рано чи пізно цей окупант починає вчитися, вивчає військову тактику, стратегію і починає правильно думати, вчиться стріляти. Тобто рано чи пізно, через деякий час, вони становляться вже певною загрозою, тому що їх становиться більше. Більше толкових, більше опитних воїнів. От з приводу пілотів, які також зараз прибувають на фронт, і, як писали аналітики, Deep State моніторять наші позиції 24/7, а чи є у них ще професійні пілоти? Бо ми пам'ятаємо, як там падають на території Російської Федерації літаки з тими ж пілотами. І плюс, чи посилили зараз роботу авіації на фронті? Саме авіація. Авіація, ну, я можу сказати, за той напрямок, де стоїть саме наш батальйон в складі гвардії наступу «Рубіж». Постійно працює авіація і працюють з фосфора, закидують, і артилерія відпрацьовує позиції максимально чітко. Тобто коригування у них відбувається на достатньо високому рівні. Можливо, це пов'язано з тим, що в них дійсно надходять нові партії дронів і вони контролюють повітря. Також не слід забувати, що в них є РЕБ, який не дає досконало використовувати наші безпілотники так, як ми могли б це робити. Так як ми це робили раніше, тому вони трошки заважають нам виконувати певні бойові задачі. Але в цілому ворог все-таки продовжує на дистанції відпрацьовувати наші вогневі, наші позиції. І, знаєте, так, і з танка виїжджають, працюють, і артилерію накривають, насипають добряче. СПГ у них працює постійно. Ну, то складно. Не можна сказати, що вони взагалі там не витрачають свої боєкомплекти. Витрачають, іноді комплекти горять, іноді, на жаль, наші горять, але як є.